Ми долучимо до спілкування заслужену лікарку України, епідеміолога Людмила Мухарська з нами на зв'язку. Пані Людмила, вітаємо вас в етері четвертого. Зичимо здоров'я і доброго дня. Добрий день. Дякуємо, що доєдналися. Сподіваюся, і чули частинку нашої розмови. Я вам принагідно нагадаю, що ми спілкувалися і продовжимо спілкуватися з співкоординатором громадського штабу з подолання COVID-19 в Україні. Денис Радюк ще з нами на зв'язку, і обговорювали зараз з ним ситуацію стосовно кількості апаратів штучної вентиляції легень в Україні. Які ваші думки з цього приводу? І щодо тих цифр, які ми чуємо від МОЗ, і щодо забезпечення безпосередньо на місцях, і ось зараз ми з Денисом говорили про кількість ліжкомісць. Ваша оцінка ситуації станом на сьогодні? Будь ласка, пані Людмила. Це дійсно процес, який зараз розгортається, і маємо проблему з тим, що треба перепрофільовувати заходи, які не були пристосовані для госпіталізації і лікування інфекційних лікарень. Але, на мій погляд, як лікаря-епідеміолога, потрібно розглядати можливість розгортання закладів, лікувальних закладів на моноінфекцію. Тобто, в принципі, не будь-яке приміщення, а принаймні таке приміщення, яке може відповідати певним нормам, які визначені, до речі, мають розглядатися як заклади, в яких будуть госпіталізуватися люди виключно з діагнозом COVID-19. Тобто, ще раз повторюю, на моноінфекцію. Угу. І в ці заклади також потрібно розглядати можливість їх постачання в ці заклади, можливість необхідної апаратури, про які йшла до цього мова. Угу. Пані Людмила, що стосується обмежувальних заходів, адже вони посилені, ви як лікар-епідеміолог, ми хотілося б дізнатися, наскільки вони є дієвими, тому що фактично такого єдиного варіанту алгоритму дій навіть у всьому світі немає, так? В якихось країнах жорсткіші заходи, десь навпаки намагаються від цього відійти. Що маємо в Україні? Наскільки це дієвий шлях для нашої держави? Враховуючи, що ми говоримо про інфекційне захворювання, тобто захворювання, яке передається 100% від хворої, людини до здорової, передається відомими шляхами. І єдине, що треба зробити, перервати ланцюг передачі. Для цього підходять заходи, які ми називаємо карантинними, обмежувальними, ізоляційними. Неважливо, як їх називати, важливо, що нам треба досягти того, щоб перервати передачу збудника. І дійсно, деякі різні країни йдуть різними шляхами, але Україна пішла вже відомим шляхом. Україна пішла шляхом самоізоляції. Що таке самоізоляція? Самоізоляція – це коли людина, яка приїжджає з країн, де на сьогодні дуже активно розповсюджується збудник, самоізолюється в ті помешкання, де дуже часто мешкають люди, які відносяться до сім'ї цієї людини, яка потрапляє на самоізоляцію. І тут вже дуже велика відповідальність саме на цих людях. Звичайно, в своїй сім'ї неможливо 100% самоізолюватися від інших членів сім'ї. Тобто інші члени сім'ї стають потенційно інфікованими людьми або контактними людьми. І ось відповідальність на цих людях безмежна на сьогодні. Вони також мають і самоізолюватися, і приймати всі ці заходи, які рекомендуються в тому числі Міністерством охорони здоров'я. Пані Людмило, на сам кінець хотілося почути вашої фахової оцінки і тлумачення протоколу лікування. Ми знаємо і бачимо, що в різних країнах, різні країни затверджують протоколи лікування щодо COVID-19. І ось, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати, то говорять, що там науковці-медики побачили надію в речовині, якою понад 70 років лікують від малярії. Так само є і цікаві дослідження і азійського протоколу лікування, і там згадують ліки проти
Еболи. Що стосується українського протоколу, чи ознайомлювалися ви з ним, і що можете сказати і пояснити дуже коротко, простою мовою людям? Що це таке і що означає, будь ласка? Ну, мені дуже важко коментувати протокол по суті, тому що я не є лікарем, який займається лікуванням хворих. Але я можу сказати, що дуже добре, що такий протокол є, що він затверджений, і лікарі можуть спиратися на конкретний документ. Але разом з тим треба сказати, що в усіх країнах світу продовжуються такі дослідження щодо методів лікування. І якщо буде знайдений якийсь новий метод або новий лікарський засіб, який буде ефективний під час лікування, то до цього протоколу будуть вноситися зміни. Але на сьогодні маємо протокол, і лікарі можуть цим користуватися і застосовувати його. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, Людмила Мухарська, заслужена лікарка України, епідеміолог, була з нами на зв'язку. Залишається на зв'язку і Денис Радюк,